ви знайшли адресу? Скажіть, там просто коли ви будете шукати кошти, вам треба знайти і просто їх подати. А ми завдання буде 64. Величезні діограми, що ховає від нас високодіяльну рослину. Ще там знаходиться якийсь світ кошиків. Ось таку рослину, я би знайшла там. А де діти тут були? Чи світ вийшов, то ближе подивитися. Я знайшов. Знайшов? Поки там Чебрець,
різнобарвного. Де гриб? Оцей грибок. Ні, це крисовий. А от хуйол різнобарвний. Пройдіть вперед у бік довгого коридору, рахунків тих кроків, яку отримали попереднього завдання. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, ви в потрібному місці. А близу нього ви маєте знайти наступну підказку. Вона десь поблизу цієї вітрини. Рекомендую обстежити простір. Недалеко від неї, чесно. Недалеко від самої вітрини. Не більше, ніж метр від неї з обох боків. Просто її необхідно знайти. Ну, вот и всё.
цьому кінці. Після яких вирушати до силу кінці покрите насіння покрите на щастя. На фінальному будинку розсоріжі поверніть направо. Направо і ліво? У мене теж так. Голо насіння.
Thank you.